Переможця у номінації «Корифей позашкільної освіти» директора дитячої хорової школи «Зоринка» Доскоча Ізидора Олексійовича. Нагороду у номінації «Бібліотекар-дослівник» отримує бібліотекар школи номер 19 Бог Зінаїда Юріївна. І кращою у номінації «Творчий вчитель трудового навчання» стала Репіленко Людмила Львівна, вчитель обслуговуючої праці школи номер 15. А спонсором номінантів виступив власник торгово-відпочинкового центру «Атріум» Тарас Денькура. Існує немало професій, де спадкоємність поколінь відіграє позитивну роль і допомагає досягти високих результатів. А професія «Вчитель» – одна з таких. Книгу педагогічних династій цього року поповнила родина Брилка Ділай Табас. І давайте їх дружно привітаємо оплесками. Народний учитель, заслужений учитель, відмінник освіти України. І все-таки, мабуть, найвище звання – улюблений вчитель. Тож бажаємо, щоб всі ви були удостоєні цього звання. І з великим задоволенням зможете запросити на цю святкову сцену начальника відділу спорту та туризму управління у справах сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Тернопільської міської ради Людмилу Бистрову. Шановні вчителі, колеги, я також маю повне право назватися колегою, тому що дійсно, моя також перша моя освіта – це є педагогічна. Я щиро вам бажаю добра, ласки, злагоди. Не вистачить всіх тих теплих слів, які сьогодні від імені управління у справах сім'ї, молодіжної політики, спорту і туризму Тернопільської ради ми тут написали. Не вистачить всіх тих квітів, які сьогодні винесуть і будуть дарувати вам. Не вистачить всіх тих пісень, які будуть лунати. Я просто вам бажаю. Я бажаю вам цих мудрих оченят від ваших учнів. Я бажаю мудрих очей і також від тих студентів, від тих спортсменів, тому що ви даєте нам професіоналізм, ви даєте нам знання. Низький вам уклін. Дай Боже вам здоров'я, злагоди, тепла. Викладачі є дуже спортивними, оскільки спільно з управлінням науки, освіти і науки нашої, Тернопільської міської ради, а також профспілкою працівників освіти і науки, так, міста Тернополя, ми і фізкультурно-спортивним товариством «Спартак», ми проводимо спартакіаду. Тому я зараз оплесками, великими шаленими оплесками хочу привітати тих, які є спортивні наші вчителі. Ви просто собі не можете уявити, які вони роблять великі досягнення. Також вони настільки спритні, що нехай кожний учень заздрить вам. Я бажаю вам добра, перемог і цього самого-самого найкращого. Я вам вдячна за таку велику співпрацю, що ми разом з вами робимо. Дякую вам. Молодіжної політики, спорту та туризму Тернопільської міської ради для педагогів Тернопілля. Грамотою нагороджується команда педагогів спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням іноземних мов номер 3 за друге місце в загальному заліку в 6-й спартакіаді серед працівників освіти.
За третє місце у спартакіаді нагороджується загальноосвітня школа номер 16. Ще раз вам всім злагоди, тепла, Божої ласки. Дякую. Є дні врочисті, дні святкові, коли йде радість по землі сьогодні. Щире наше слово для вас, молоді учителі. Вітайте когорту новопризначених учителів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Несе її подих живий, хто дає всім знання світового катунку. Всі ви разом любі, знані, шановні мої вчителі. А зараз вітайте на сцені гостю зі Львова, вашу колегу, співачку барда, учасницю багатьох фестивалів естрадної пісні Лілію Кобільник. Лишні технічні проблеми, отож давайте ще раз аплодисментами зустрінемо на цій святковій сцені гостю зі Львова, співачку барда, учасницю багатьох фестивалів естрадної пісні Лілію Кобільник! Святом, гарним святом, з Днем Вчителя. Хочу вам щиро побажати талановитих дітей, з якими дійсно хочеться працювати, щоб завжди у вас на роботі була чудова атмосфера. Мудрий вас у Львові. Я була запрошена на цей вечір і мала за щастя співати для Марії Матіос пісні, які вона не чула. І я вже потім сказала, хвалилася, що я маю запрошення в Тернопіль. І вона теж хотіла передати для вас поздоровлення, каже, передай, каже, всім, каже, вчителям, найсердечніші мої поздоровлення з таким чудовим святом. Тому що вчитель – це є святе. Я сама виросла в селі, і для нас вчитель – це був як Бог, знаєте. І я хотіла би, щоб на вас так завжди дивилися ваші учні. І пісня, яку я хочу подарувати на слова Марії Матіос, пісня, яка має стати візиткою мого альбому, який я хочу назвати з дозволу пані Марії «Жіночий аркан». І цю композицію я назвала «Жіночий аркан». Thank you.
шлях трапляє, перна холяра, і не сила може ж мовчати. Ох, ці римки, все стало дивки, ох, дивені гримлять дива, а я жінка, тонка, як скрипка, голос мене видобуває. Ні, не скрипка, я сива дриба, я відлуння печальне ске, я з-під каменя сонна риба, я з потоку м'юка форель, я погідна, і косінь срібна, я солодка, як майський мед, я не чудна, я вшила хріна, кров як пісні в саду ране. Ох, ця гера, сумна гетера, а я чую, що кров горить, ломить пера, ця чорна ера, і збиває серце віри. А я хочу якусь печеру, хоч на пару якихось дів, мій коханий змінить цю еру, цю гетеру, бо це ж твій хлів. Я ж бо можу отак пропасти поміж цих божевільних днів, і нікому не будуть застити мого серця палки вогні. Ох, солодкі слова, як сливи, та долоні, як два хрести, мій коханий, я ще вродлива, мені важко сі хрест нести. А я дрима, я хочу губи, а я срібна в руці форель, мій єдиний, як твоя згуба, затруби мені з диких скель, учини нетерплячий рейва, бо ж була я ось тут жила. Вам побажала
терпіння, наснаги і мати в своєму серці велику віру, таку, як все життя мав її мама. А особисто побажала, щоб ви виростили дітей і своїх, і чужих таких, яким можна було присвятити такі слова, як присвятила мама Ліна Васильівна своїй дитинці. Отож, вітання від Оксани Пахльовської. А зараз Ліля Кобільник, яка теж знайома особисто із Оксаною Пахльовською і з Ліною Костенко, виконує для вас музичне вітання. Отже, слова Оксани Пахльовської, музика Лілі Кобільник. До речі, Ліля Кобільник теж ваша колега. Вона викладач Дрогобицького педуніверситету. Отож, вітаємо. Тільки зліз буває геніально.
тягну. Такі скажені, так, як перенці, ішли віки, мінялись люди, адреси змінював Парнас. Було все так, як вже не буде, як вже при них, а не при нас. О, ради Господа Святого, усі ж бувають молоді, а все не так, як після того, і все не так, як при тоді. Ліна Костенко, 2010 рік. Для вас, дорогі освітяни, такі слова Ліни Костенко. Вона, як завжди, влучна і несподівана. Вона вам побажала душевного спокою і творчого неспокою. А попросила виконати її улюблену пісню «Надії ж слова», яка в житті її багато деколи підтримувала. Називається вона Лілія Маркова «Скрипка». Як я її заспівала, то Ліна Васильівна потім вийшла на сцену, і кожному виконавцю вона знайшла гарні слова сказати. І каже, знаєте, каже Лілія, коли я почула, що ви будете співати Маркову «Скрипку», каже, мені було, каже, дуже цікаво, як ви її почули. Каже, тому що я взагалі дивувалася, що рідко читаю цей вірш. І я думаю, чи це поганий вірш, що не так часто звертаються до нього. Але, каже, тут я чую, ви співаєте, каже, ви знаєте, каже, ви заспівали так, як я чула Маркову «Скрипку». Коли я писала цей вірш, каже, я, власне, так його почула. І це для мене була, звичайно, найвища похвала. Тендітна і мака, вже дехто з нього й пилу не стирає. Маркові, що є скрипка в Марка, дехто заплакав, а Марко зарає. Маркові, що є скрипка в Марка, дехто заплакав, а Марко зарає. Грає Марко, грає. Куди ж ти в Марку дінешся, ти вічний? На кожне лихо має по Марку. Марко пекей, Марко стоїчний. Міркуєш, Марку так, то воно так. А все не так, і ти міркуєш, Марко. Закінчив польку, починай гопа. Гарно, закінчу польку, починай гопа, грай, Марку, грай, бо дуже граєш гарно, грай, Марку, грай, весело не яку, куди ж ти, Марку, дінешся, ти вічний, також не легко має по Марку. Марко пекель, Марко стоїчний. Воно ж звичайно, що там говорить, то ж мої, нема чого й балакати. А що поробиш, хай воно зворить. Сміятись краще, все-таки, ніж плакати. Та й так сказати, як його, гай-гай. Воно й спочити щастя недолуге. Смеркай, грай, розвинеться. Та війду, як кажуть, перебуде, не можеш бути, що якось не було, чи як не є, а якось воно.
Що ж тобою?